З нами на зв'язку зараз Євген Глібовицький, засновник аналітичного центру «Промова», учасник Несторівської групи. Пане Євгене, хочу почути ваш голос. Доброго вечора. Вітаю, вітаю. Сьогоднішній день, ось все, що відбувалося в Москві, паради, там без авіації, можна на різні нюанси зважати. Промова Путіна. От загалом, якщо узагальнити, вони містять ознаки занепаду діючого нині в Росії російського режиму. Я би дуже не хотів звучати як людина, яка говорить те, що ми всі хотіли би почути. Бо я вважаю, що важливо бути на стороні істини і, відповідно, не видавати бажане за дійсне. Але я сьогодні дивився і порівнював побачене з попередніми парадами, які були в інші роки 9 травня в Росії. Мені здається, що найчастіше вживаним сьогодні мемом буде «Акела промахнувся», бо ми побачили ознаки не просто слабкості, ми побачили стратегічні ознаки слабкості. Тобто Путін починає нагадувати архетипи з попередніх життів радянських чи російських лідерів. І оце страшенно довге перегортання листка, і плед на колінах, і те, як змінилася його, скажімо так, поведінковий темперамент, як він говорить, як він адресував сьогоднішні ці всі виклики, які значить, він мусив якимось чином пояснювати, бо перемога під дедлайн не вдалася, швидкої операції не сталося. І фактично те, що ми почули, це дуже невиразний виступ, який фактично не говорить, він не є програмним, він не відкриває шлях в якийсь наступний етап розвитку російської державності чи російської імперії. Тобто, по великому рахунку, промова говорила про те, що нема про що говорити. І, власне, це мене наштовхує на кілька роздумів, які мені здаються зараз важливими в цій ситуації, бо проблема російської системи полягає в тому, що вона дуже негнучка. Вона страшенно штивна, вона страшенно тверда. І, відповідно, через цю твердість вона є дуже крихкою. Тобто це означає, що якщо інші системи, демократичні чи автократичні, які мають більше гнучкості, можуть легше переживати кризи, то криза путінської системи може мати дуже несподіваний кінець. І такого типу режими, як ми знаємо з порівняльної політології, як ми знаємо з історії, виглядають дуже невразливими аж до моменту, коли вони падають. І далі те, що відбувається, коли вони падають, починається оцей другий акт. І, власне, мені здається, що сьогоднішній виступ показав, що Росія і російський режим є стратегічно слабкими, тобто у них немає концептуальної відповіді на запитання, що далі. Вони не мають виходу з ситуації, в яку самі завели себе. І через те, що цього виходу немає, практично є ризик, що режим фактично самознищиться. Тобто він знищиться під тиском внутрішніх протиріч, які виникатимуть всередині Росії. Чи це буде в формі перевороту, як раніше бувало в російській історії не один раз. Я не впевнений і не думаю, що це буде в формі народного повстання чи якогось, значить, появи якоїсь системної опозиції. Такого в Росії, власне, в історії практично не було. Тому ми з дуже високою ймовірністю дивимося на те, що
Цей режим, який показує, що в ньому є тріщини, що в ньому є ознаки слабкості, може впасти несподівано. І от несподіваність падіння, мені здається, дуже серйозним викликом для України і для цілого світу. Бо попереднє несподіване падіння, а я хочу нагадати, що американський президент Джордж Буш старший за 23 дні до проголошення Україною незалежності виступав в українському парламенті і незалежницькі рухи називав самовбивчим націоналізмом. Тобто він фактично виступав як людина, яка пропагувала новий союзний договір Горбачова. Так, його, мабуть, Горбачов і попросив зробити такі заяви в українському парламенті. Так от, наслідком швидкого падіння Радянського Союзу було те, що Захід був концептуально не готовий. І, відповідно, дві речі, які попробував зробити Захід. Перша річ полягає в тому, що Захід попробував зберегти Радянський Союз чи підходи, які були до Радянського Союзу, якомога довше. І звідси ми маємо таку російсько-центричність зовнішньої політики і американської, і німецької, і британської в 90-х, а в випадку і американців, і німців це протягнулося аж в нульові, потім в 10-ті роки. Але друга річ полягала в тому, що через нерозуміння того, а що далі, довелося приймати як даність дуже сирі гіпотези. Наприклад, гіпотеза про те, що Росія з цього моменту є державою, яка може розвиватися подібним чином до розвитку європейських держав після Другої світової війни, а з часом виникнення ринкових відносин і поява середнього класу стабілізує її і зробить передбачуваним і повноцінним учасником міжнародного життя, фактично означало, що Росії авансували довіру, якої Росія не заслуговувала. Я можу зрозуміти логіку, яка була в американських полісімейкерів, які, наприклад, дивилися на ризики ядерного роззброєння в Україні через призму несталості і слабкості українських державних інститутів. Тобто ризиковано, щоб з ядерною зброєю була країна, яка є нестабільною. Але та сама американська екосистема політичного аналізу і прийняття політичних рішень, тобто ті, хто відповідальний за збір даних, за аналіз даних, за підготовку рішень, за прийняття цих рішень, вони фантастично помилилися щодо Росії. Тобто якщо говорити про те, що ядерне роззброєння в 94-му році мало з американського боку якусь фатальну помилку, то фатальною помилкою було залишити зброю радянському, перепрошую, залишити зброю Росії. І це, власне, така дуже характерна обмовка, тому що фактично, залишивши зброю Росії, Захід, в особі в першу чергу Сполучених Штатів, відкрив спроможність Росії намагатися відмотати зміни назад і повернутися назад в радянську логіку, зрештою, вибудовуючи агресивну політику, яка імперську політику, яка відкрила двері до війни з Україною. І, відповідно, я дуже боюся, що якщо, наприклад, подивившись на трансляцію з Москви, подивившись на те, наскільки невпевнено виглядав Путін, подивившись на те, наскільки сприйняття Путіна як непереможного похитнулося в очах російських громадян останнім часом, представники російських еліт можуть наважитися на те, на що вони раніше не наважувалися. Можуть наважитись на те, щоб спробувати скинути Путіна або спробувати відсторонити його якимось чином. І отут наступає момент вакууму. Тому що в момент, коли Путін якимось чином відсторонений від влади, не існує сценарних планів, які би пояснювали, яким чином Захід чи яким чином, скажімо так, критична маса міжнародних гравців мали би далі виставити Росії корсет для її подальшого розвитку.
Євгена, у мене є питання. У мене в зв'язку з цим є питання. Чим ви пояснюєте те, що Захід так повільно випрацьовує взагалі розуміння того, що відбувається, якийсь план дій? Адже те, що сталося 24 лютого 2022 року, тобто масоване вторгнення і бомбардування України, це була вже друга частина агресії, яка почалася в 2014 році, коли стало зрозуміло, що інтеграція Росії в світовий цивілізований простір є неможливою. Вона є країною-агресором, яка порушила всі можливі міжнародні конвенції, домовленості, хартії і все таке інше. Це сталося не сьогодні і не в цьому році, в 2014 році, а зараз відбулося загострення цієї, суттєве загострення цієї імперської хвороби, і Захід виявився не готовим, спостерігаючи роками за, ну, за фактично вторгненням Росії в Україну і за створенням нової війни на континенті. Ну, коли ми дивимося з української перспективи, наприклад, всередину Сполучених Штатів чи всередину будь-якої старої демократії, то одна з речей, яка нам непомітна, це те, скільки є різних сторін, які беруть участь в прийнятті рішень. Україна – це країна молодої суб'єктності, де по великому рахунку є якась невелика кількість гравців, які між собою мусять якось скоординуватися і тоді можуть здійснювати якісь політичні дії. Тобто ми говоримо про, по великому рахунку, бізнес-інтерес, інтерес громадянського суспільства, інтерес політичного сектора, церковного сектора і так далі. А вони більш-менш в Україні все ще говорять одним голосом, хоча багатоголосся починає в них з'являтися. І якщо ми накладаємо цю саму ситуацію на Сполучені Штати, то ми раптом з вами бачимо, що цих секторів не 5, не 7, а їх сотні. І відповідно прийняття будь-якого стратегічного рішення є дуже складним, тому що воно потребує вибудовування, якщо не консенсусу, то критичної маси для того, щоб змінити, розвернути просто цей корабель. Певною мірою я би сказав так, що Україна – це катер берегової охорони, а США – це великий океанський лайнер. І от розвернути цей океанський лайнер дуже важко, тому що вже постворювані бізнес-моделі, вже є цілі системи, які враховують включеність Росії в світові ринки і так далі, і так далі. Моніторинги не показували якихось серйозних загроз з причини неважливості Росії для світової економіки. Частка України в світовій економіці менше, ніж 0,5%. Частка Росії в світовій економіці менше 2%. Тобто ми говоримо про щось, що не є критично важливим. Чому зараз все зійшлось в одну точку? Це тому, що раптом виявилося, що на протистояння Росії і України дуже уважно дивиться Китай відносно Тайваню. На протистояння Росії і України дуже уважно дивляться інші важливі петрократії – Саудівська Аравія, Іран, Венесуела. І раптом виявляється, що в оцій міжнародній системі прецедентів український прецедент може бути дуже важливим не з правової точки зору, а скорше з культурної точки зору. Він надихне, він покаже, яким чином можна діяти. І, власне, той факт, що світ в 92-му році зіграв на авось, мені здається, зараз важливо, щоб знову таки цього не сталося. Тому що якщо це станеться, то ми ризикуємо, що рішення про те, як виглядає оцей фронтир, який є на схід від нашого донбаського кордону з теперішньою Росією, може раптом перетворитися на дуже дивну конфігурацію. Кілька помилок, і ми маємо нове життя, наприклад, для російського імперського проекту. Кілька помилок, і ми маємо навпаки протилежну ситуацію, війну всіх проти всіх, де регіональні еліти сьогоднішньої Росії зжирають одна одну. Ми маємо спроби встановлення халіфатів на Північному Кавказі, ми маємо спроби, накидання ресурсної ренти в різних російських регіонах. Я нагадаю, що Москва і Петербург
якістю свого життя завдячують не ефективністю своїх економік, а тому, що видобувається на Ямалі, в Хантеї і так далі, і так далі. Тобто викупним енергоносіям, які фактично викачуються з-під землі в зовсім інших суб'єктах Федерації Російської. І відповідно, якщо не буде розуміння того, які умови і який, я би сказав, коридор світ має виставити Росії, і в яких умовах Росія далі зможе розвиватися, наприклад, якщо не буде умови денуклеаризації Росії, тобто якщо не буде прецеденту, ядерна держава. У нас програма так побудована, що у нас не монолог. Та у нас так. у нас розмова йде. Та? А чи є у нас загроза, що Захід погодиться на створення, умовно кажучи, такої Єльцинської Росії 2, коли от, ну, нібито там буде сформовано якийсь ерзац демократичний уряд, випустять з в'язниці Німцова, і скажуть, ну, ось вам гранти знову на побудову демократичної Росії. Навального, не Німцова. Вибачте, Навального, так. Даруйте, будь ласка. Та згадав вбитого режимом Бориса Німцова, так. Та це обмовка, звичайно. Та, ну, випустять з в'язниці Навального, ось, і якби почнуть будувати таку Росію на кшталт Єльцинської, вона не буде вже такою, тому що Навальний суттєво відрізняється від Єльцина, це абсолютно зрозуміло. Вона все одно буде антиукраїнською, ну, тобто вона зберігатиме якісь контури, можливо, там, пристойності для західних партнерів, але вона по своїй суті все одно залишиться антиукраїнською, ми з вами це чудово розуміємо, так? Оцініть цю загрозу і як українці мають вплинути на те, щоб гасло «ніколи більше», щоб на нас з вами не летіли російські бомби, там авіаснаряди, ракети і все інше, вже ніколи не було реалізовано. Проблема, я думаю, що ризики ці описані, вони дуже високі. Проблема того, що світ почне шукати хороших русських зразу після падіння Путіна, вона дуже-дуже ймовірна. По-перше, буде величезна кількість людей, і я цих стейкхолдерів, я їх вимірюю мільйонами людей, які будуть шукати, як повернутися назад в торгівлю з Росією, яким чином повернути Росію назад на ринки, не тому, що вони будуть це робити з якихось гуманістичних міркувань, а тому, що це їхні персональні доходи, тому що це їхні зарплати, тому що це їхні кредити, тому що це їхні вартості акцій там і так далі, і так далі, і так далі. Друге питання полягає в тому, що ця війна не проговорена, не усвідомлена на Заході як колоніальна війна. Тобто, іншими словами, ні ті, хто підтримують Україну, і це переважно західні країни, ні ті, хто схильні підтримувати Росію, і це переважно так званий БРІКС, Індія, Південна Африка, Бразилія, Китай і так далі, не звертають увагу на колоніальний аспект. Тому що якщо дивитися на цю війну через колоніальну призму, то раптом стає помітно для країн, власне, не західних, що Україна веде боротьбу в тому числі і за них, тому що це є боротьба вчорашньої колонії з вчорашньою метрополією, і якщо для них їхня антиколоніальна боротьба настільки важлива, то Україна сьогодні стоїть, власне, попереду, в авангарді тої самої боротьби. На Заході це так само питання того, що якщо вихід з колоніальної історії для самих метрополій був західних був настільки складним, то вони мають побачити, що Росія є такою самою імперською силою, яка просто має інші певні характеристики. Це не морська імперія, а суходільна. Це імперія, яка колонізувала не чужі народи, а в тому числі і себе. Тобто і себе, і чужі народи. Тобто і в тому сенсі, якщо ми дивимося через цю призму, то проблеми виникають і в Китаї. Проблеми виникають і в інших країнах. Тобто і, власне, неготовність оця до нової концептуалізації, вона може призвести до того, що завтра
Захід з такою самою радістю, з якою підтримує сьогодні Україну, побіжить підтримувати Навального, не побачивши, що це просто новий імперець. Для українців це означає, що наші діти чи наші внуки знову будуть воювати. У нас хвилиночка, Євгене, щоб цьому протидіяти, та? Тобто, ну, проштовхувати концепцію тієї ж самої демілітаризації. Ви сказали денуклеаризації та Російської Федерації. А яким чином ми можемо це зробити ефективно? Даруйте, лише хвилина у нас. Я думаю, що ми мусимо подвоїти, потроїти свої зусилля в поясненні полісімейкерам, яким чином ця війна взагалі стала можливою. А це означає включення академічних кіл, це означає включення аналітичних центрів. Тобто це щось, що робиться не тільки на політичному рівні. Мені здається, що одна з слабкостей сучасної української політичної сфери є те, що вона, дивлячись на лаври, які будуть після війни, намагаються відштовхнути себе від аналітичного сектора. А мені здається, що аналітичні центри, громадянське суспільство і інші зараз мають бути максимально включені. Ми мали Майдан в масштабах Києва, зараз це Майдан в масштабах країни. Дуже важливо, щоб нам пізніше не довелося робити масштаб в більших міжнародних масштабах. І аналітика є дуже важливою в цій справі, щоб влаштувати світ таким чином, відновити систему безпеки, якої на сьогодні практично вже не існує, щоб насправді це гасло «Ніколи більше», от ми його 9 травня говоримо, було реалізовано. Євген Глібовицький з нами був, засновник аналітичного центру «Промова», учасник Несторівської групи. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.